Ігор уважно вдивляється в слайди біля колишнього кінотеатру «Восход». На одному з них є фотографія молодшої сестри його дружини. Чоловік родом з Ялти, але з середини 2000-х мешкає в Кривому Розі. Каже, в його місті періодично проводились подібні заходи, але через роботу практично не відвідував їх. Просто ми прийшли посмотреть, порадуватися. В кінці кінців, скільки буде стояти ось ця розруха? Хоч щось роблять. Прекрасно. Молодці. Проводяться, звісно, але нам не до цього. Я працював в пансіонаті там. Коли відпочиваючі приїжджають, не до цього. Побачити особисто унікальне для Тернівського району та всього Кривого Рогу ленд-арт та відеоінсталяцію «Ехо» прийшли декілька сотень містян. І хоч ненадовго, але вони немов перенеслись машиною часу на десятиліття назад. І отримали змогу в незвичній обстановці побачити, який мав вигляд, на жаль, занедбаний зараз кінотеатр «Восход». А відкрили кінотеатр 55 років тому, в 1965-му. Всього в закладі було майже 720 місць та широкоформатна установка. За спогадами старожилів, щоденно тут було 6 сеансів. Тому більше 10 років тому кінотеатр зачинився і з тих пір стоїть пусткою. Показати, яким було це місто десятиліття тому, і вирішив відомий криворізький митець Ренато Ортіс. Це мій душевний посил місту, де я був щасливий. То есть это детство, это прекрасное ощущение. Здесь мы провели уйму времени, здесь мы получали такие эмоции, которых мы нигде больше не могли получить. Потому что в кино это всегда ярко, это прекрасные эмоции. Мы здесь с друзьями проводили время, мои друзья тут виросли, можна сказати, тому що їх родители тут працювали, мама моя працювала недовго тут. Протягом півгодини на 5 екранах демонстрували фотографії кінотеатру з приватних колекцій містян. Зображення кіноафіш різних років, відео та аудіофрагменти старих фільмів, які колись тут йшли в прокаті в часи дитинства митця. Тож містяни із непідробною цікавістю слідкували за всім, що відбувалося довкола колишнього кінотеатру «Восход». Олександр Фефілатів, Микола Нечіпоренко, Перший міський.